Суперексклюзив! Тільки зірковому шляху! Співачка Таяна розповіла, як заглянула в очі власних страхів. Попри аерофобію, вона підкорила параплан. Це мій перший політ, і я його присвячую всім жінкам. Жіноча сила! Цю пригоду Таяна пережила на відпочинку в Туреччині. І зізнавалась чесно. Боялась страшенно. Чесно кажучи, дуже я переживаю, але мене підтримує син. Він їде зі мною і буде мене благословляти. Хвилюватись було чому, адже вершина, із якої вирішила політати зірка, була чимала. Але ж подивіться на цю красу. Ці враження точно були варті хвилювань. Чи не так? Про перші дні життя Марії Тополі. Ви не знаєте, хто це? Ну, пора вже запам'ятати. Соліст гурту «Антитіла» ексклюзивно зірковому шляху розповів про появу їхньої з Альошею донечки на світ. Ми вже чекали, вона трошки засиділася, але зрештою народилася швидко, без проблем, обрадувала нас своїм криком. Назвали Марія, коли вона народилася. Ім'я обрала Олена, коли вже побачила дівчинку, і Тарас зізнається. Йому дуже подобається, як звучить Марія Тарасівна. До речі, сам молодий татусь на пологах був присутній, хоча й встиг на них дивом. Я повертався зі справ і встиг перерізати пуповину. Старші брати сестричку прийняли тепло. Батьки зізнаються, про ревнощі ще не йдеться. Навіть навпаки. В захваті. От старшенький допомагає, аж надмірно зараз. Так, він намагається щось подати, принести, потримати, погладити. Родина Тополь почувається щасливо. І в передчутті приємних турбот, які чекають на них найближчі місяці. Кажуть, тепер їхня сімейна команда укомплектована повністю. Зірковий шлях іще раз вітає молодих батьків із поповненням. Побільше би таких добрих зіркових новин. Досі разом. Жан-Клод Ван Дам привіз до української столиці свою давню українську подругу. Преса вивідала, що суперзірка бойовиків 90-х і Олена Каверіна, яка зустрічалась із ним ще 10 років тому, засвітились в одному готелі. Пару видали маячки про геолокацію. Ось цю світлину зробила лікарка, яка навідувала Жана Клода в його п'ятизірковому житлі. А за 2 дні до того селфі у тому ж готелі виклала Олена. Преса припускає, пара досі разом. Після 10 років стосунків. Попри те, що Жан-Клод досі постить фото із законною дружиною Гледіс Портуніс. Олена виставила кілька світлин у нижній білизні на балконі п'ятизіркового готелю із видом на Дніпро. І додала, що Київ – не її місто. Буцімто енергетика тут не те. Чи поділяє її думку її відомий друг, наразі невідомо. Зате відомо, що мешкають вони у номері, який коштує 15 тисяч на добу. Нагадаємо, Жан-Клод Ван Дам знімається у Києві в новому бойовику, який вийде на платформі Netflix. Так що побачите кумира дитинства на вулицях – не дивуйтесь. В кінці травня 2020-го відомий телеведучий та шоумен Володимир Остапчук нарешті представив свою нову кохану – нотаріуса Христину Горняк. Чоловік зробив це гучно, давши інтерв'ю чи не всім засобам масової інформації. Щоправда, зірковий шлях був першим, хто розсекретив і головну причину розлучення і нову обраницю. Солодка парочка першою запросила саме нашу програму і до себе на новосілля в орендовану квартиру в самісінькому центрі столиці. А вже в кінці минулого тижня Христина, знову ж таки тільки зірковому шляху, похизувалася новим подарунком Володимира. Це нове авто. Це був дуже класний сюрприз, тому що я дуже мріяла про такий автомобіль. І він, напевно, про це знав, тому моя мрія вже здійснилась. І зробив це в найкращих сюрпризах, які можуть бути. Він зав'язав мені очі, він привіз мене туди, там були фейерверки. Авто чорне, був такий величезний червоний банк. Це Range Rover.
І поки Володимир з Христиною насолоджується коханням одне одного, його колишня дружина Олена Войченко разом з дітьми здає судову експертизу в опікунській раді на власну адекватність та психологічний стан своїх дітей. Там справді кілька етапів. Я так розумію, що заключний етап, там 10 чоловік мінімум, безпосередньо будуть там психологічні тести, експертиза фахівців. В такому плані. До цього етапу ми ще не дійшли. Які ще сюрпризи Остапчук підготував для колишньої дружини? Тобто ти фактично віддала свої гроші, які тобі лишилися, за борги Володимира? Так, я просила його далі проговорити цей момент, вирішити зі мною чи з родичами, і чомусь не склалося. Що насправді лишилося Олені після розлучення? Чому Володимир відмовився від сплати офіційних аліментів? Та як нині живе колишня дружина Володимира Остапчука з їхніми двома дітьми – семирічною Емілією та дворічним Еваном? Все це в ексклюзивному репортажі з перших вуст. Тільки у зірковому шляху далі. Давай знайомити. Емілія. Любиш абрикоски? Так. Володимир Остапчук та Олена Войченко розійшлися ще у серпні минулого року. А вже у вересні, за словами Володимира, він запросив на перше романтичне побачення до Парижа нову знайому – нотаріуса Христину Горняк. З подорожі вони повернулися парою. Саме таку версію для всіх озвучив Володимир якраз у 35-й день народження своєї вже екс-дружини Олени Войченко. Як ти думаєш, чому Володимир саме цю дату обрав? Я думаю, що, в принципі, так, хотів якимось чином зачепити мене. Мені це так навіть трошки листить. Має Олена і власну версію розвитку романтичних подій в нових стосунках колишнього. І зараз просто таки шокує нею. 100% я знаю, в мене є докази, що їхні стосунки почалися ще коли ми були в шлюбі, проживали разом, але я не думаю, що це щось особливо змінює. Це нині вона так просто говорить про нову обраницю свого чоловіка. А ще півроку тому за нашою кавою з Парцем без болю в очах Олена навіть згадувати не могла про ту ситуацію. Тобі боляче? Звісно. Вона ніколи не приховувала, що до моменту розлучення усе її життя було зосереджене на чоловікові і дітях. До розлучення моє життя було сконцентровано на чоловікові і на родині. Я робила це з радістю, щиро. Дарувала свій час, зусилля, увагу, все, що я могла подарувати своєму чоловікові, в принципі, що було в моїй родині. І я була цим задоволена, і це те, чого я хотіла. І, мене до цього не змушували однозначно. І це було органічно. Це було добре. Зараз, звісно, змінилося, і це досить класно. Така собі трансформація, коли я можу більше зосередитись на своєму. Нині вона вийшла з декретної відпустки і влаштувалася на нову роботу, якій присвячує майже весь час. Каже, змусили обставини. Адже, за словами Олени, Володимир навідріз відмовився сплачувати офіційні аліменти. Саме через це, власне, так довго і тривав їхній шлюборозлучний процес. Нагадаємо, відомий телеведучий подав заяву на розлучення ще у жовтні 2019-го. Та розлучили подружжя аж у березні 2020-го. Якщо людина не хоче брати відповідальність за своїх дітей, навіть матеріально, не хоче, напевно, краще справді його не просити і не змушувати. Можливо, колись він зрозуміє, на даному етапі, очевидно, не розуміє. Окей, буде так. А як він тобі пояснив те, що він не хоче сплачувати аліменти в законному порядку? Я не впевнений в своїх доходах. Нині Олена не знає, чи має Володимир офіційний дохід. Щоправда, за словами жінки, коли подружжя мешкало разом, чоловік заробляв непогано. На момент, коли ми розходились, це було 25-30 тисяч доларів. На місяць. Так. Зараз, коли подружжя врешті розлучили офіційно, Володимир оплачує дитячий садочок молодшого сина та неофіційні аліменти у розмірі 10 тисяч гривень. Усна домовленість була, що він буде допомагати зі школою і оплачувати принаймні, якщо не повністю, то принаймні 50%. Звісно, мені б хотілося, щоб це було більше, але, знову ж таки, як буде, так буде. Мені потрібно набагато більше, мінімум втричі. Я рада будь-якій сумі і вдячна за суму в 10 тисяч гривень теж. Тому що могло б не бути взагалі ніякої.
Допомагає утримувати дітей значною мірою і орендна плата за однокімнатну квартиру, яка лишилася після розлучення Олені із дітьми. Врешті, давай проговоримо, що тобі лишилося після розлучення? Мені залишилися квартири, автомобіль. Чи які це квартири? Однокімнатна квартира, та, яку ми виплачували в іпотеку і внески робили з допомогою моєї родини, і двокімнатна квартира, в якій ми мешкаємо, гроші на яку ми теж позичали у батьків. Я так розумію, що одну кімнатну квартиру ти здаєш і також звідти маєш? Так. Одну кімнатну квартиру, яку ми попередньо домовлялися повернути батькам в рахунок боргів, ну, за рахунок того, які ми гроші брали в них, цю квартиру я здаю. І це теж дає мені прибуток і допомагає мені утримувати родину. Досить відчутно. Підтримка така мені важлива для мене. Поділило колишнє подружжя і суму, яку заощадили за час сімейного життя. За словами Олени, це 60 тисяч доларів. Ви зараз будете шоковані. Бо, за словами Войченко, зі своїх 30 тисяч жінці довелося одразу повернути борги Володимира, які він був винен за автомобіль, її родичам. Тобто ти фактично віддала свої гроші, які тобі лишилися, за борги Володимира? Так, я просила його, ну, далі проговорити цей момент, вирішити зі мною чи з родичами, і чомусь не склалося. Яку суму ви винні були? Там було більше 20 тисяч доларів. 22-23, я не пам'ятаю. Я одразу повернула 20, решту вже віддавала частинами. Та Войченко не припиняє шокувати своїми зізнаннями. Каже, нині з упевненістю може стверджувати, що піддавалася домашньому насиллю з боку екс-чоловіка Володимира Остапчука. Я заглибилась сильно в цей момент. І зараз навіть в Україні в судових рішеннях все є момент психологічного насильства і всіх різних видів насильства. В моєму випадку воно однозначно мало місце. І те, що тепер його немає, ну, для мене це навіть не те, що полегшення. Ну, я позбулася аб'юза. І хай він був в деяких моментах не таким, ну, тобто там мене не били ногами, не скидали з вікна там чи ще щось, але психологічно, ну, я була травмована дуже сильно. Олена каже, від наслідків психологічного насильства оговтується й досі. Я відвідувала психолога одразу, коли з'явилася ситуація з розлучення, ну, ще в шлюбі, перебуваючи в шлюбі, коли я дізналася про регулярні зради. І ці моменти я тоді звернулася до психолога, тому що, ну, мені справді потрібно було вийти принаймні з ситуації такого стресу складного. І потім, після того, як ми розійшлися, я теж займалася з психологом. Ну, просто, скажімо так, аби стабілізувати моменти якісь в своїй голові, в своїй психіці. Зараз я не займаюся з психологом, тому що фізично немає на це часу. І поки Володимир Остапчук зі своєю новою коханою насолоджується одне одним, його колишня дружина заново вчиться жити без відомого чоловіка. Увесь вільний від роботи час жінка приділяє дітям, поєднуючи приємне з корисним. З 9 до 6, або будь здоров, bless you! Ти вчиш англійською одразу? Так, звісно. Кажи, рахуємо ми англійською, ось порахуй англійською. Скільки в тебе пальчиків? Two. Так. Він мені дуже подобається two. Він one, two. І далі продовжує знову. One, two, далі не хочу ніяк. Емілія, ти також англійську знаєш? Ну, так. Ну, так? Я ж там вчилась десь з трьох. З трьох років? Так, да, в Канаді. Нічого собі, у вас такі міжнародні діти ростуть. А ще семирічна Емілія по секрету зізнається. Дуже сумує за татком, який навідує їх із братиком зрідка. А як любиш загалом час проводити з мамою і з татом? Ну, з татом я рідко провожу, робота. А з татом рідко, це раз на тиждень чи як часто? Так, да, раз на тиждень.
Та сама Олена переймається не стільки тим, що Володимир не часто навідує їхніх спільних дітей і офіційно не сплачує аліментів. Каже, нині її головним болем є судова експертиза в опікунській раді, куди Володимир подав позов на встановлення адекватності колишньої дружини і психічного стану своїх двох неповнолітніх дітей. Залишилися моменти з експертизою. Володимир ще додав моментів з експертизою дітей, тому що він теж запросив дитячу службу, аби вони перевіряли психічний стан дітей. І зараз ми якраз в цьому процесі знаходимося. Він для мене навіть більш травматичний, ніж момент з моєю експертизою, тому що моя експертиза все-таки стосується дорослої людини, і тут досить, більш, скажімо, адекватніше. Як бачимо, ставити крапку у скандальному шлюборозлучному процесі Остапчука-Войченко ще зарано. Зірковий шлях пильно стежитиме за перебігом подій у цій історії. А ви обов'язково дізнаєтеся про все першими. Обіцяємо!